Вітаю вас, програма «Щоденник здоров'я». Сьогодні тема нашої розмови – це передопераційна підготовка пацієнта. А спілкуватися на цю тему будемо із пані Кампі Ольгою Сергіївною. Це лікар-анестезіолог, реаніматолог першої категорії. Доброго дня. Доброго дня. Ви в нашій програмі вперше, і тема дійсно така у нас піднімається вперше. Передопераційна, взагалі, оцінка пацієнта. Ми поза кадром поговорили, що, звичайно, є випадки, коли немає часу на таку оцінку. Так, звісно. Але у більшості випадків нехтувати передопераційною оцінкою не потрібно. Тоді розкажіть нам, будь ласка, які основні положення передопераційної оцінки пацієнта? Перш за все, передопераційна оцінка пацієнта здійснюється для того, щоб визначити, наскільки пропонуюча операція покращить якість життя пацієнта, зважаючи на всі ризики, які з нею пов'язані. Лікар, який направляє пацієнта на хірургічне втручання, повинен створити для пацієнта всі умови, щоб покращити переносимість його оперативного втручання і саме анестезіологічне забезпечення. Також йому необхідно на догоспітальному етапі провести пацієнту ряд клінічних обстежень, передопераційний огляд пацієнта, оптимізувати його харчування, вияснити, у яких соціально-побутових умовах перебуває пацієнт, обговорити з пацієнтом реабілітацію після операційного періоду і надати повну вичерпну інформацію пацієнту про майбутню операцію, анестезіологічне забезпечення і про всі ризики, які включає операційна, саме анестезіологічне забезпечення і хірургічне втручання. А що таке оцінка ризику? Метою оцінки ризику є визначити, наскільки пацієнт готовий до операції, і ця підготовка залежить від трьох основних чинників. Це є фізичний і психічний стан пацієнта у першу чергу, саме оперативне втручання, яке пропонують пацієнту, і анестезіологічне забезпечення, тобто метод анестезії, який буде використовуватися. У першу чергу анестезіологічне забезпечення і саму оцінку пацієнта визначають за американською шкалою. Це є шкала Американської асоціації анестезіологів, яка включає 5 градацій. Перша градація – це є перший клас ризику пацієнтів. Тобто це пацієнти відносно здорові, які не мають ніяких хронічних захворювань, і вони не палять і періодично вживають алкоголь. Це припустимо. Друга – це є пацієнти із хронічними захворюваннями, але які не мають функціональних змін у органах і системах. Це можна віднести до цього вагітність, ожиріння морбідне, гіпертензію артеріальну, але яка легко коригується. До третього класу ризику це належать пацієнти, які мають або одну, або декілька хронічних захворювань, але із функціональними вже змінами в органах і системах. Тобто це можливі перенесені якісь ішемічні інсульти в анамнезі, геморагічні інсульти, інфаркт міокарда свіжий, гострий коронарний якийсь синдром, нестабільна стенокардія, напруги. До четвертого класу ризику належать пацієнти, які мають захворювання, які практично постійно загрожують їхньому життю. Тобто це і гостра ішемія міокарда, або якісь клапанні недостатності у пацієнтів. І п'ятий клас ризику – це є пацієнти, які прогнозовано не виживуть без оперативного втручання. Ого. А як здійснюється підготовка до операції? Підготовка до операції здійснюється завдяки тому, що є спроможність хірургічній команді разом із сімейним лікарем або лікарем загальної практики сімейної медицини узгодити ці всі положення. І якщо пацієнт може бути дообстежений на догоспітальному етапі, тобто амбулаторно, тоді більшість із лабораторних обстежень можна провести на амбулаторному етапі. Це мінімізує відрізок часу між самим обстеженням уже в стаціонарі і між часом операції.
До цього лікар загальної практики повинен спостерігати за станом пацієнта, який перебуває у нього під наглядом, для того, щоб між часом операції, між датою, на яку назначена операція, і між обстеженнями у пацієнта не сталося якихось гострих захворювань. Тобто або якісь транзиторні ішемічні атаки, або ішемічний інсульт, або загострення хронічних обструктивних захворювань легень, тому що таке теж часто буває. Гострі інфекції верхніх дихальних шляхів є протипоказом до планового оперативного втручання, тому вони повинні бути відстрочені до мінімум на тиждень-два. Розкажіть, будь ласка, які передопераційні лабораторні дослідження необхідно провести пацієнту? Передопераційні обстеження, такі рутинні обстеження, як рентген ОГК, загальний аналіз крові, кардіограма, вони, в принципі, якоїсь інформації доцільної не несуть у пацієнтів, які мають хронічні захворювання, але які є компенсованими. Тому у передопераційному періоді пацієнтам, які молодше 50 років і які належать до класу ризику по АСА-1, тобто вони не мають ніяких хронічних захворювань і практично здорові, то їм не виконуються жодні амбулаторні обстеження, тільки загальний аналіз крові з гемоглобіном, якщо у жінки є менструація. Так. Якщо пацієнт старше 50 років, тоді йому виконується загальний аналіз крові і електрокардіограма. Якщо пацієнта готувати до хірургічного втручання і або до якогось хірургічного обстеження навіть, тоді виконується ЕКГ, якщо є у пацієнта якісь вади серця або захворювання серцево-судинної системи. Це вік чоловіків від 50 років і старше, а у жінок це старше 65 років. Виконується також контроль глюкози при цукровому діабеті, при кетоацидотичних якихось станах, при нефропатіях також контроль цукру потрібно робити. Різні обстеження і хірургічні обстеження у пацієнтів, і сама хірургічна операція передбачає перечень таких досліджень, як ЕКГ, це у пацієнтів із кардіоваскулярною патологією, у пацієнтів із цукровим діабетом, із гіпертензією, яка важко коригується. Рентгенологічні дослідження грудної клітки проводяться у пацієнтів із захворюваннями органів дихання, із серцево-судинними. Контроль глюкози крові і глікозольований гемоглобін проводиться у пацієнтів із цукровим діабетом, у пацієнтів із кетоацидозом і з нефропатіями. Також доцільно виконувати загальний аналіз крові разом із тромбоцитами у пацієнтів, які зловживають алкоголем, тому що там страждають функції печінки в першу чергу. І у пацієнтів, які мають якісь гематологічні захворювання, однозначно це буде загальний аналіз крові разом із тромбоцитами, тому що здатність згортання крові необхідно також контролювати. А дивіться, які операційні ризики можна виділити при поширених супутніх захворюваннях? Ішемічна хвороба серця – це найважливіше із захворювання відносно операційного ризику. Толерантність до фізичних навантажень у пацієнта можна визначити за рахунок того, що провести коротенький тест і запитати у пацієнта, як він поводить себе вдома у побуті, чи він може легко виконувати домашню роботу, і чи може він піднятися на перший поверх по ступеньках, несучи маленьку сумку, кульочок із продуктами. Якщо він при цьому не має жодних кардіальних симптомів, то це є нормальна толерантність до фізичних навантажень. Якщо пацієнт має в анамнезі перенесений гострий інфаркт міокарда, тобто до 6 тижнів, то це є... Це відстрочує планову операцію, і операції можуть виконуватися тільки по ургентних показах.
Також, якщо пацієнт має нестабільну стенокардію, то рекомендується спочатку лікувати стенокардію, а потім уже втручатися планово і виконувати планову операцію. Якщо у пацієнта є наявні якісь аортальні стенози або клапана недостатність, це є протипоказом до виконання планових операцій. Тобто спочатку проводяться кардіологічні операції, кардіохірургічні, а потім уже планові хірургічні операції. Аритмії також можна виділити, хоча аритмії самі по собі вони не є протипоказом до оперативного втручання планового, але необхідно посилений моніторинг анестезіологічний. Хіба якщо пацієнт має гостру фібриляцію передсердя або шлуночків, то в першу чергу коригується лікування цієї патології, а потім проводиться планове оперативне втручання. Також можна віднести сюди пацієнтів, які приймають бета-блокатори. Це якщо пацієнт приймає у маленькій дозі бета-блокатор, то необхідно проконсультуватися з кардіологом, чи призначити препарат, чи поступово відмінити його, чи продовжувати приймати ту ж саму дозу вплоть до самої операції. Тому що бета-блокатори мають тенденцію до того, вони можуть викликати гіпотензію, і цим самим вони можуть впливати на церебральний і на кровоток органів сечовидільної системи. До цієї категорії також можна віднести захворювання органів дихання. Якщо операція проводиться на... Якщо операція не проводиться на органах дихання і хворий має якусь гостру респіраторну інфекцію і йому не потрібне проведення загальної анестезії і не треба його інтубувати, тоді можна не відстрочувати оперативне втручання, проводити його. Якщо є інфекція верхніх дихальних шляхів і потрібно проводити загальну анестезію, тоді необхідно відстрочити на тиждень-два оперативне втручання. Якщо у пацієнта є інфекція нижніх дихальних шляхів, тобто бронхіти, пневмонії, тоді оперативне втручання відстрочується на 4-6 тижнів. Так, і ще до цього класу можна віднести таку хворобу, як цукровий діабет, що теж немаловажно, тому що дуже багато пацієнтів хворіє цукровим діабетом, на жаль. І при цьому можуть порушуватися функції різних органів, особливо серцево-судинна система може страждати. Тому необхідно виконати контроль глюкози крові у пацієнта, зробити аналіз на глікозильований гемоглобін. Якщо пацієнт знаходиться на інсулінотерапії, тобто приймає інсулін, то за декілька днів до оперативного втручання необхідно відмінити метформін і перевести пацієнта на простий інсулін. Хоча, якщо пацієнт отримує інсуліни пролонгованої дії, то і у день операції необхідно йому ввести цей препарат. Якщо є ризики розвитку якоїсь гіпоглікемії, то можна хворому ввести інфузійно розчини глюкози. Також до цього класу хвороб належить ожиріння у пацієнтів, тому що створюється негативний тиск у грудній черній порожнині за рахунок надмірної маси тіла, особливо у горизонтальному положенні. Ці пацієнти повинні необхідно дослідити у них функцію серцево-судинної системи, зробити ЕКГ, зробити рентген грудної клітки обов'язково. І пацієнти із зловживанням алкоголем. Це окрема категорія, тому що у цих пацієнтів страждає функція печінки в першу чергу, тому це негативно впливає на всі функції її, на згортання крові, що також важливо при великих порожнинних операціях, тому що може бути велика крововтрата внаслідок поганого згортування крові у таких пацієнтів. Ось, власне, це і є всі операційні ризики, правильно? Так, це і є всі операційні ризики.
У пацієнтів, ну це самі основні операційні ризики у пацієнтів, да, які, з якими ми саме частіше стикаємося, які можуть бути часто. Дякую вам дуже гарно за цю розмову, що розповіли нам, власне, як відбувається передопераційна оцінка пацієнта, наскільки це необхідно, в яких ситуаціях можемо її провести, і дійсно, коли ну дуже терміново вже має бути хірургічне втручання, і цього вдається уникнути. Дякую гарно за розмову ще раз. Я нагадаю, що ми спілкувалися сьогодні із Кампі Ольгою Сергіївною, це лікар-анестезіолог, реаніматолог першої категорії, а тема розмови була передопераційна оцінка пацієнта. Я ж з вами прощаюсь до наступної програми, зустрінемось на телеканалі. Каналі М-Студіо.